Ставлю собі у монітор, а вдома налива. А ми отут з товаришем сидим як дураки. Знов щось в мозгах свербить. Куме, ви бачили? А, куме, а, у, а, віде, куме, а, а? Шо? О, хто там? Хто там, а? З Новим роком, то я! Ти що читати не вмієш? Від Дід Мороза презент, то я! Придурок, клозе! Та що таке, йопсель-мопсель? Клозе! Мамо! О! О! Русские не сдаются! Угадай кто? Ой, мама! Не угадал! Я настаиваю чисто Happy Christmas to you! Щось в мозгах свербить, мабуть, к баблу! Та не звертайте уваги, куме! Сюрприз! З Новим роком! Я настаиваю чисто. Вам сегодня повезло. Вам товар, а нам бабло. Развели козлов, как ослов. Приказываю очистить охвысь. Где гроши? Где карьера? Что я Гали скажу, придурок? Хотіли як краще, а вийшло як завжди.